Дайте мені щось на 225 гривень азійське. Може, що я себе? Боже, у вас такі синяки, ви що, вночі взагалі не спите? У мене взагалі ні одного синячка нема. Да вони у вас капець, які видні. Хай люди в коментарях напишуть. Якщо є у вас синяки, то напишуть плюс, якщо немає, то мінус. Дайте мені на 225 гривень щось азійське. А знижка на 225? Да. Це що? А знижка? Яка вартість? Ой, 295. А я просила. Це ж не Азія, це Америка. Це Америка? Угу. Оце це тут дуже вкусні бобе. Ні, міняйте. Азія. Скільки? 80. На 225. 225? 80. Міняйте. Собі м'ясо 205. Ні. Чого ні? Дивіться, яке класно. 225. Це що? Морський виноград 225. Угу. Ну, хорошо. Да? Давайте. Берете? Да.